Коли ми говоримо про касовий апарат, то перше, що припадає на думку, це облік товарних запасів. У цьому ролику хочу з вами детально обговорити, як вести цей облік у зв'язку з касою, кому треба вести облік, кому не треба вести облік, і чи будуть податківці в онлайн-режимі бачити ваші складські запаси і ще багато інших проблемних питань. Все це ретельно обговорюємо, тому додивляйтесь до кінця, впевнений, буде для вас суперкорисно. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою восьми професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишись на мій YouTube-канал, щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації. Контакти для звернення до мене за запитом за платними послугами знайдете на відео. Обов'язок вести облік товарних запасів передбачений у пункті 12 статті 3 закону про РРО, де вказано, що підприємці зобов'язані вести в порядку, встановленому законодавством, облік товарних запасів і здійснювати продаж лише тих товарів, що відображені в обліку. При цьому акцентується, що такі вимоги не поширюються на ФОПів єдинників, які є платниками єдиного податку, проте все ж таки уточнюється, що ФОПи єдинники, які продають техніку, ювелірку або ліки, треба їм вести цей облік. Як наслідок, ми маємо ситуацію наступного характеру. У нас може бути ФОП-загальник, ФОП-єдинник-платник ПДВ, ФОП-єдинник, що продає ризикову групу товарів, і ці підприємці мають вести облік. ФОП-єдинник, який не відноситься до перелічної групи, облік не веде. Але чи дійсно єдинники, які не відносяться до так званої ризикової групи товарів, можуть не вести облік та первинні документи? Ми проговорили основну норму закону про РРО, але давайте ще обговоримо положення загальні Податкового кодексу України. Згідно статті 44.1 Податкового кодексу, платники податків зобов'язані вести облік доходів, витрат та інших показників на підставі первинних документів, регістрів бухгалтерського обліку, фінзвітності і інших документів. В даному випадку підкреслю платники податків. Як бачимо, саме Податковий кодекс не ділить платників податків на спрощенців, загальників, ризикову групу товарів чи не ризикову групу товарів, а зобов'язує вести облік всіх. Проте вже не деталізує, за якою саме формою вести цей облік, а просто каже: ведіть облік і майте первинку. Обов'язок зберігати первинку породжує три ключові супутні обов'язки. По-перше, вести первинку згідно закону про РРО і нести відповідальність по цьому закону за неведення. По-друге, нести відповідальність згідно Податкового кодексу. І по-третє, пред'являти первинку в разі запиту від фінансового моніторингу, якщо він захоче її перевірити. До речі, коротко мушу також нагадати, що обов'язку вести облік товарів при наданні послуг немає. Так само і з дропшипінгом. Це послуга. Якщо ви надаєте посередництво у реалізації товару і отримуєте комісію, ви надали послугу і за це отримали кошти, тому її облік не ведете. Якщо ж ви отримали кошти за товар, ви надали не послугу, а продали товар. Тому це вже і не буде з юридичної точки зору дропшипінг. Якраз щодо запиту фінансового моніторингу хочу зупинитися детальніше, бо відсутність первинки може спричинити те, що підприємець просто-напросто втратить можливість продавати свій товар через Нову пошту чи банк через те, що він не зміг пояснити фінансовому моніторингу походження товару. Ось вам лист, який надсилає NovaPay у разі проведення фінансового моніторингу з переліком документів. У цьому переліку є те, що вони запитують, і по суті вони вимагають різного роду первинку в залежності від того, чим займається підприємець. Продаєте товари? Дайте накладні на закупку. Виробляєте товари? Дайте документи на сировину. Ну і, звичайно, для ознак реальності просять показати, де ви цей товар чи сировину зберігаєте, тобто магазин, склад чи будь-яке інше приміщення. Давайте зараз перейдемо до відповідальності за відсутність ведення обліку, а потім ще перейдемо до деяких проблемних питань, типу, як вести цей облік, за якою формою, а також трішки задіяну так звану товарну амністію без первинних документів. Якщо підприємець зобов'язаний вести облік товарних запасів згідно закону про РРО, а нагадаю, що це мають робити ФОПи-загальники, ФОПи-платники ПДВ, в тому числі ФОПи-єдинники, які продають ризикову групу товарів, а єдинники, які продають не ризикову групу товарів, облік не ведуть. Так от, якщо ви реалізували товар без обліку, штраф дорівнює сумі проданих товарів без обліку. Якщо ж ФОП не відноситься до перелічної групи і є звичайним єдинником, який продає неризикову групу товарів, він не несе відповідальність згідно закону про РРО, а лише згідно статті 121.1 Податкового кодексу, яка передбачає 1020 гривень за перше порушення штраф та 2040 гривень за друге та кожне наступне порушення, якщо платник податків не забезпечив зберігання первинних документів, які передбачені статтею 44 Податкового кодексу, яку ми з вами проговорювали. Як бачу, на практиці цей штраф накладають поквартально.
До речі, в контексті фіскалізації хочу вам нагадати, що програмний касовий апарат «Вчасно каса» пропонує класну акцію. Якщо зареєструватися до 30 вересня, отримуєте аж рік безкоштовного користування. Зможете формувати чек як на смартфоні, так і на комп'ютері. Лінк на підключення залишу в описі до відео, щоб ви змогли скористатися цією класною акцією. Ну і, звичайно, найцікавіше питання, а що робити, коли один підприємець єдиний, який ніби не має вести облік товарних запасів, але все ж таки продає мікс товарів – ризикову групу та неризикову групу товарів. Податківці вже давно не міняли свою позицію по цьому питанні і у роз'ясненні від 9 грудня 2021 року вказали, що у разі, якщо у підприємця є ризикова група товарів та неризикова група товарів, ведеться облік всіх товарів, а не тільки ризикової групи. Формулювання податківців бачите на екрані. На що хочу звернути додаткову увагу, так це те, що на полицях, якщо у вас випадково заваляється товар, який віднесеться до ризикової групи товарів, на думку податківців, існує реальний ризик того, що згідно поточного законодавства, поточних роз'яснень, ви не вели облік, а отже отримуєте штраф за його відсутність повністю на весь товар. І це насправді велика скринька Пандори, яку, на жаль, законодавець поки що не вирішив. Сподіваємося, що вирішить, але поки такий ризик є. На цьому моменті хочу також закцентувати, що ризиковою групою товарів є техніка, ювелірка та ліки. З ювеліркою та ліками загалом в більшості ясно, що це є. А от з технікою у вас завжди виникають питання, і дійсно тут не все так однозначно. Не все, що має батарейки чи включається в розетку, буде згідно законодавства вважатися складним технічним пристроєм. Зараз діє постанова Кабінету міністрів про затвердження груп технічно складних пристроїв, бачите її на екрані, і вона, власне, визначає, що вважається так званою ризиковою групою товарів в контексті складних технічних пристроїв. Постанова побудована таким чином, що вона має групи товарів із 4-значними цифрами та підгрупи товарів із 10-значними цифрами, це коди УКТЗЕД. Якщо група товарів не має підгрупи, значить ризиковою групою товарів є повністю все, що належить до цієї групи. Наприклад, музичні інструменти. Якщо група має конкретний перелік підгруп, то ризиковими товарами є тільки те, що перелічено до підгруп, тобто з 10 цифрами. Ну і ще трішки згадаю про амністію товарних запасів, а також саму форму обліку товарних запасів. Наказом Міністерства фінансів 496 затверджено форму обліку товарних запасів. Показую вам її на екрані, навіть з прикладом заповнення, щоб ви в разі потреби могли собі це копіювати. По-друге, також залишу в телеграм-каналі, щоб ви змогли завантажити цю форму і користуватися моїм прикладом. І цю форму обов'язково ввести не тільки в паперовій формі, можна її перенести собі в електронну програму обліку для зручності і там її ввести, але вона має зберігати саме в точці продаж. Так от, на момент введення цієї форми, а саме 26 листопада 2021 року, законодавець дозволив скласти так званий опис товарних залишків на початок обліку. Бланк цього опису теж вам покажу, як його заповнювати, ну і знову ж таки залишу можливість його завантажити в себе в телеграм-каналі, щоб ви змогли скопіювати, перенести і розуміти, як це заповнювати. Так от, цю форму на товарну амністію можна скласти тільки один раз, тільки тим підприємцям, які були зареєстровані на той момент, коли діяла товарна амністія, ну, можна навіть заднім числом якісь товари позиціонувати, що ви заповнили її в свою, скажімо так, податкову амністію. І, відповідно, таким чином у вас є форма на 26 листопада 2021 року, в яку ми вносимо свої товарні залишки без первинних документів. І якщо ми хочемо позиціонувати якийсь товар, знову ж таки, нагадаю, який прийшов нібито до 26 листопада, по факту прийшов після, все одно можемо внести, тому що ця форма залишку, вона не реєструється в податковій. І, відповідно, всі оці обліки товарних запасів, які ми з вами проговорювали, вони, по суті, ну, не відображаються в онлайн-режимі в податковій. І навіть якщо ви внесете в касовий апарат товар, то податкова не знає, який товар у вас на складі до того моменту, поки не прийшла і не подивиться облік товарних запасів. Хочу ще закцентувати увагу про період до 1 жовтня, який теж дозволяв не вести облік, і, відповідно, як його почати вести зараз. Згідно пункту 12 прикінцевих положень закону про РРО, відомий пункт, за період з 1 січня 2022 року по 1 жовтня 2023 року штрафні санкції по закону про РРО не застосовуються, в тому числі, звичайно, і штраф за відсутність такого обліку. Отже, всі продажі, які ви без обліку робите до 1 жовтня, нічого страшного, штрафу не буде.
Але, відповідно, тут зараз ми маємо паузу обліку, а з 1 жовтня, якщо ви почнете продавати товари, навіть ті, які купили до 1 жовтня, все одно це буде ризикова група товарів, якщо вона у вас є, і облік потрібно вести, і за це може бути штраф. Ну і дуже важливо скласти ще одну форму опису товарних залишків станом на 1 жовтня чи 31 вересня, на жаль, не вийде. Згідно пункту 5 наказу 496 Міністерства фінансів, ФОПи, які мають вести облік товарних запасів, можуть скласти опис залишків на дату набуття ними обов'язку ведення обліку товарних запасів. А такий обов'язок виник 26 листопада 2021 року. А 1 жовтня, коли повертається облік, це просто повернення відповідальності за неведення обліку, а не повернення обов'язку вести облік. Бо обов'язок формально вести облік, він і так весь час був. Тим не менше, не переключайтесь, рекомендую переходити на наступне відео. Впевнений, воно буде для вас корисним. Побачимось в наступному ролику.